перед повторною автокалібровкою виставляємо тиск на редукторах одинаковий. Так як у нас редуктора два і два електроклапана є, від'єднуємо цей редуктор, його клапан, накручуємо на цьому сторону збільшення. Хочу поставити тиск 1,3. Проти часової стрілочки крутити треба. Один 29. От 1,3 у нас цей редуктор. Цей відключаємо. Тиск має падати по чуть-чуть. От, да, машина включилась на бензин. Включаємо цей редуктор. Виключаємо. Ага. Включаємо знову. Ага. О, 1,3. Де я тут регулював попередню на око, вгадав. Чем два редуктора. І наново калібруємо. Наново калібруємо форсунки. Старт автокалібровки. Окей. Підняли тиск і збільшили дюзу. Зараз подивимося. При тиску є 1,3, на що в нас вийде, який в нас вийде вприск газовий. Газ, в принципі, 32 градуси, нормальний, можна калібрувати. Машинка прогріта, одна форсунка, десь в районі 3,5, дуже хороший буде вприск. Досить перевірити по банкам. Є смисл. Нема. Карти. Карти були зібрані, один і другий банк, але вони і є. Ну що, можемо пробувати накатувати її.